Бомбосховище облаштовують у Вінницькому музеї Михайла Коцюбинського. У погріб, що дістався у спадок від письменника, працівники зносять воду, свічки, сірники, яблука та горіхи із музейного саду, а ще аптечку та сокиру. Кажуть, на випадок, якщо доведеться вибиратись з-під завалів. Сухий спірт, щоб можна було на ньому щось розігріти. Ну, електрики там не буде, у нас фонарик ось до радіо будемо слухати. Як тут наверху, якщо в суті чого. Температура у погрібі стала 10-15 градусів, тож теплі речі теж знадобляться. Сховатись у приміщенні розміром 3,5 на 4 метри мають 12 працівників музею. Кажуть, прихистять і відвідувачів за потреби. Врятувати хочуть і найцінніші музейні експонати – картини, особисті речі Коцюбинського, раритетні книги. У нас їх в реєстрі до 50 штук. От їх треба забрати. І місця мало забрало. Але я знаю, що вони були б сховані. Приміщення музейники облаштовують власним коштом. Кажуть, аби скористатися грошима спецрахунку, потрібно надто багато часу. І все ж сподівається, що бомбосховище їм не знадобиться. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал «Віта».